місцеві вибори, нові правила гри. Саме під такою назвою 14 червня у Смілі відбувся семінар Центру журналістики та соціальних досліджень. Взяти участь у ньому запросили депутатів обласної, міської та районної рад, а також волонтерів та лідерів місцевих громадських організацій. Організували зустріч за ініціативи і безпосереднього сприяння депутата Черкаської обласної ради Івана Далібажака. Нас завжди перед тими днями, коли мають відбутися місцеві вибори, відбуваються зміни до законодавства. Це вже традиційно. Але ми, як заручники цих всіх подій, ми і люди, яким не байдужа доля, зараз я говорю безпосередньо про місто Смілу, ми повинні володіти. І добре, що наші нинішні лектори, вони згодилися нам роз'яснити останні зміни, які вже пройшли у першому читанні в Верховній Раді. Якщо я помиляюсь, поправте мене, будь ласка. Цього разу про нові зміни у виборчому законодавстві, які винесли на розгляд Верховної Ради України, смілянам розповіли юрист з багаторічним досвідом участі у виборчих кампаніях Олексій Загребний та соціолог Леонард Левицький. Основною темою спілкування був виборчий кодекс та поправки до нього. Окремо учасники зустрічі зупинились на питанні впровадження адміністративно-територіальної реформи та, зокрема, формування Смілянського району. Адміністративна реформа проводиться на рівні міністерства, прийняло Кабмін, Кабмін прийняв постанову і далі йде на розгляд у комітети Верховної Ради. Пропозиції подавала робоча група, створена при обласній державній адміністрації. Смілянська районна рада прийняла рішення про звернення до Верховної Ради по створенню Смілянського району. Наша обласна рада підтримала це звернення, хоча зразу скажу, це не було легко, тому що поряд сидять люди з Городища, Кам'янки, Корсунь. І вони нам вказують, що у вас у Смілі бардак, який Смілянський район. Тому ще зараз на сторінці голови підкомітету Верховної Ради, який буде розглядати це питання, так, Безгін Віталій, іде обговорення. Можливо, хто включиться на сторінці у Фейсбуці у це обговорення. І ще, якщо маєте вплив, зв'язки з народними депутатами, які можуть посприяти у вирішенні цієї проблеми, будь ласка, включайтеся. Учасники семінару торкнулися гострих і непростих тем. Присутні отримали нагоду послухати фахівців, поставити лекторам логічні запитання та, головне, зрозуміти, як вже незабаром працювати під час виборчої кампанії.